цього разу на ближню стійку. 1-0 на користь Динамо. Акробатичний гол вдається Динамі. Качеріді, да. Бачите, стандартне положення і футболісти Динамо вже попереду. А говорили ми в першому таймі, правда, Віду згадуючи, що на ближню стійку реалізують ось ці кутові якнайбільше динамівці. І зараз після такої подачі з'явилася гострота і прийшов гол. Давайте роздивимося цей гол зблизька. Як склався Хачеріді. Відчув, як треба вдарити. Бачите, не дограв Бацула з ним, не дограв. Бачите, не дограв Бацула. Просто вгатив от в такому стрибку м'яч у ворота. Красивий м'яч. Коли не вдається забивати гравцям атакувального плану, своє слово говорять захисники. Скористався і склався так, знаєте, молодець забив, дуже важливий м'яч для Динамо.